Більше 8 сотень людей виїхало з Донбасу до Олександрії за час проведення антитерористичної операції. Нині тут залишилося 733 вимушених переселенців. Більшість проживає у родичів чи знайомих. Інші знайшли прихисток у гуртожитках чи геріатричному пансіонаті. Про життя без впевненості у завтрашньому дні розповість Сергій Михайлін. Пані Світлана та пан Андрій родом з Луганщини. Одружилися 3 роки тому. Згадують, як на початку літа сусідня держава тільки починала окуповувати Донбас. Почалося воно після того, як пройшло референдум. Про референдум, це було 11 июня. Військ як такових ще не було. А вже потім, звісно, відізварено. Ми звернули увагу, що по основній дорозі Луганська, це вулиця Оборонна, йшли бойові машини, гради, бачили, як дійсно вони переїжджають з однієї сторони, постріляли, переїхали в іншу сторону. Подружжя вирішило перечекати деякий час у своїх знайомих у Кіровограді. Та коли літо скінчилося, а ситуація вдома не стабілізувалася, звернулися за допомогою до служби порятунку. Так їх направили до Олександрійського геріатричного пансіонату. Ось тут ми живемо. Ну, кімнати нормальні, нормальне тепло. Это главное. Мы как только приехали сюда, так вещи мы не имели абсолютно никаких вещей. Ну, можно сказать, такого осеннего периода, то есть только летние. И когда мы приехали, то спасибо МЧС, спасибо Красный Крест, можно сказать, нас приодели. Таких, як Світлана та Андрій, у цьому пансіонаті проживає ще 15 осіб, здебільшого літні подружжя. Біжали від цих обстрілів. Ну и от тех, кто там присутствует вообще-то. Люди с оружием, люди без званий, без суда, без следствия могут делать все, что хотят. Им за это ничего не будет. А нас уже нету. Ни жилья там толком нету, ни свободы. И вот мы здесь. Здесь спокойно. Для потреб переселенців виділили 2-й поверх будівлі. Тут трьохразове харчування, їду та навіть бібліотека. Більше всього читають люди у нас детективи, приключення, фантастику дуже люблять. Вот. І не вистачає нам, звісно, газет. Тобто свіжих газет нам безплатно не дають, а у людей грошей немає, їх покупати хотілося б, якщо б нам спонсор або хтось допомогли б нам з періодикою. Проживання для переселенців в пансіонаті безкоштовне. Згідно закону, зупинитися вони тут можуть не більше, ніж на 3 місяці. Слав'янська були перші біженці у нас в Київській. От пожили, потім тільки наладилось, вони виїхали одразу туди, додому. От жили перед этим и помоложе поколение, то многие, кто уехал в Киев, кто поехал в Одессу. Керівництво закладу зізнається, доки було літо, проблем не було. Однак з настанням холодів збільшилися потреби фінансування. Бюджетна організація не прибуткова, а проживання чужих людей, ні член, ні підопічник, це є платні послуги. А платні послуги для пансіонату – це неприйнятно. Ну, на даний час момент в Кіровограді рішаються проблеми ці, я думаю, що коли-то вони вирішаться. Частково допомагають самі переселенці. Хто скільки може, купують продукти харчування. Загалом же нині в Олександрії проживає більше 7 сотень мешканців з Донбасу. Проблеми з оформленням документів та наданням соціальної допомоги немає, стверджують у міськраді. До управління праці на сьогодні звернулося у нас 99 сімей. Із них 91 сім'ї вже призначена державна допомога. Це допомога до 3 років і допомога малозабезпеченим сім'ям. Серед них є й такі, що інваліди, які отримують державну допомогу в управлінні праці, ну, справи надійшли вчасно, допомога призначена, кошти сім'ї отримують. Пані Світлана та пан Андрій надії на повернення додому не полишають. Є що втрачати. Була машина, був дом 7 кімнат. Проте вже розмірковують щодо нового житла на Кіровоградщині. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.